Формадол – таблетки від головного болю. Одного вечора Вікторія, як зазвичай, вийшла з дому і збиралася їхати у справах. Однак машини біля будинку не знайшла. Подзвонила відразу в поліцію, бо подумала, що, не знаю, можливо, евакуатор, хоча вона не була припаркована в такому місці. На штрафмайданчику машини не виявилось. Вікторія зрозуміла – крадіжка. Досі сильно переймається і боїться показувати своє обличчя, аби крадії її не знайшли. Викликала поліцію, написала заяву, однак вирішила ще й сама почати пошук. Якщо її там за тиждень, певно, два, не знайдеш за цей час, то все, можна вже про неї забути. Разом з чоловіком почали писати у різні соцмережі, і ось в одному з телеграм-каналів їм відповіли. І перенаправили в інший чат. Там було фото їхнього авто. Адміністратори чату заявили, транспорт готові повернути, але не задарма. Далі потрібно підтвердити живий власник машини. Потім посередник скидає криптогаманець, і на криптогаманець відправляється певна сума, як я сказав, від 30 до 50% від вартості авто. Не чекаючи результатів офіційного слідства, Вікторія з чоловіком приймають ризиковане рішення – заплатити. З того боку люди залишають машину на якійсь точці. Так було, власне, і в нашій ситуації. Коли ми приїжджаємо на точку, ми забираємо машину, звітуємо посереднику. Потім ми забрали машину, привезли її вже додому, викликали поліцію і, власне, розповіли всю цю історію. Часто автівки крадуть саме для того, щоб їх вам повернути. Звісно, не безкоштовно, каже приватний детектив Руслан Болгов. Це один із методів видурування грошей. Тобто, зазвичай, більшість людей, які займаються крадіжками авто, потім їх же і повертають. Тобто, вони перепродають своє авто безпосередньо власнику. Це дуже часто буде, така схема є. А серед самих викрадень Руслан виділяє три найпоширеніших способи. Саме найпоширеніший спосіб – це забули закрити двері. Ходять люди, цикають машини і просто забирають далі на замовлення. Тобто, коли вже цілеспрямовано, вони знають, що вони будуть брати, і вже викрадають за допомогою технічного обладнання. І третій варіант – банальне пограбування. У мережі звертають увагу на викрадення автівки за допомогою монетки, яку вставляють під ручку дверей. Мовляв, замок не спрацює. Давайте перевіримо цей спосіб. Машина відкрита зараз. Зараз вона відкрита. Да, як варіант. Та закривали. Зараз ще раз. Тобто машина, по ідеї, те, що вони намагаються довести, що авто до кінця не закривається. Якось так. Так, замикаємо. Замикаємо. Пробуємо, да? Тобто монеток у своїх автівках можете не шукати. А от ваша банальна необачність справді може допомогти грабіжникам. А отут вже є проблемка. Да? Всі ми бачили кіношки, от ці от штучки, яку можна зачепити і підняти через віконечко. Я вже мовчу про те, що можна її просто вирвати. Це дуже небезпечна штука, засунути спеціальну планочку, яка просовується між. Тобто профі це знають, як це робиться. Це важливо закривати постійно, теж перевіряти. Якщо ж вашу автівку таки викрали, головне не панікувати. Одразу ж викликаєте на місце слідчу оперативну групу для того, щоб зафіксувати всю цю інформацію. По-друге, якщо у вас щось залишилось там із ваших речей, наприклад, банківські карти, телефони, одразу повідомляємо оператора і банківську установу. По сусідам пройшлись, подивилися, може хтось щось бачив. У автівки Вікторії на момент викрадення не було навіть сигналізації. Щоб максимально убезпечити транспортний засіб, економити не варто, каже детектив. Перше, це повна страхова, це не розкаш, це засіб пересування. По-друге, якщо ви переживаєте, поставте нормальну охоронну систему сигналізації. От 500 доларів, в принципі, можна поставити нормальну сигналізацію. З понеділка по четвер. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Чи справді охоронець – убивця одеського бізнесмена? Не міг цього зробити. Він мав значні борги. Ті докази є недопустимі. Це єдиний свідок. Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням? У вас була небажана вагітність, якої ви позбулися. Дітей у вас взагалі нема. Нема. Шок.
Не хочете нічого сказати? Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті? Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути. Нічого ви не вдієте. Все схвачено. На вашого сина полювали. Будь ласка, послухайте мене. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.